війна триває майже 1700 років. Це можна дослідити тим, кому це цікаво. Вона не припинялася ні на мить, і вона продовжує тривати. Це буде ще тривати певний час. І тільки від нас залежить, коли це закінчиться. Кому нагадати про це? Людям? В першу чергу собі показати, що ми є, і в першу чергу показати собі, що ми є. Що нам не байдуже, і що ми, як небайдужі люди, будемо робити все належне від нас, щоб ці люди отримали свободу, бодай життя і, ясно, здоров'я. А вони до сих пір знаходяться у полоні вже в Російській Федерації, яка начебто відсутня на території України і на території Донецької, Луганської області. Про них забули, забули про багатьох людей, які зараз знаходяться в ЗСІ. Більше того, наразі навіть з'явилися внутрішні бранці, хлопці, котрі сидять, котрі зараз за стінками уже в Києві тут.